сьогодні 4 бачимо нових тролейбуси, ще знаємо на підході, в дорозі декілька. Звідки вони привезені, за яку суму, коли планується їх пускати? Ми продовжуємо оновлювати тролейбусний парк Тернополя. Тролейбуси мечерського виробництва, 4 вже сьогодні стоять тут, 2 прибувають сьогодні і 2 ще стоять на загрузці в Чехії. Показує практика, що вони досить довго і досить добре служать тут. Їхня вартість виходить сьогодні, навіть при тому, що євро зросло майже вдвічі до минулого року. З розмитненням, з доставкою стане виходить майже 350-370 тисяч гривень. Тоді, коли новий тролейбус сьогодні коштує від 2,5 до 3 мільйонів. Це, по-перше, колишній чистий транспорт, по-друге, це транспорт, який реально люблять тернополяни, і це сьогодні найдешевший транспорт у місті. Плюс він перевозить всіх пільговиків без обмежень. Загалом, за останні 3 роки ми оновили рухомий склад тролейбусного депо на 18 нових тролейбусів. Є плани розвивати його і далі. Зараз є доручення тим, щоб, вже починаючи з нового року, збільшити нові, створити тролейбусну мережу. Тобто збудувати нові кілометри тролейбусних ліній і придбати знову ж таки нові тролейбуси для того, щоб по можливості максимально відмовлятися від автобусного транспорту, зробити максимально можливий рух з допомогою тролейбусів. Ну, звичайно, за винятком тих районів, де це буде зробити, в принципі, неможливо через певні труднощі з заїздом і виїздом. Чи відомо, по яких маршрутах будуть їздити ці тролейбуси і до якого, коли вже вони будуть на лінії? Тролейбуси вийдуть на лінію вже починаючи десь орієнтовно середини листопада. Маршрути визначить саме Тернопіль-Автотранс по мірі загрузки своїх маршрутів, де в них є найбільше звернення людей, що потребують додаткового руху, і саме на ті маршрути вони підуть. А ще стосовно всередині обладнання, це можливо там скажуть з Тернопіль-Автотрансу, але більше також планується, ми знаємо, об'єднати, обладнати і Wi-Fi встановити в цих тролейбусах, як і всіх. Монітори. Wi-Fi заплановано, що буде стояти у всіх тролейбусах міста Тернополя, на це і виділені спеціальні кошти. Крім того, сьогодні вже 17 тролейбусів обладнано моніторами. Планую обладнати до кінця року всі тролейбуси повністю моніторами, де тернополяни можуть мати можливість бачити якісь свіжі новини, інформацію, де також буде інформація для туристів або інша інформація, яка буде корисна. Дякую.